Розв'яжемо задачу. Сума двох кутів паралелограма дорівнює 200 градусів. Знайти кути паралелограма. Нам дам АБЦД паралелограм. Сума двох кутів дорівнює 200 градусів. Ми пам'ятаємо, що сума двох сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Отже, ці кути не можуть бути сусідніми. Тому ми беремо протилежні кути. Отже, кут А плюс кут С дорівнює 200 градусів. Нам треба знайти всі кути паралелограма. За властивістю протилежних кутів паралелограма. Ми пам'ятаємо, що протилежні кути рівні, оскільки їх сума. Дорівнює 200 градусів, і вони рівні, то звідси випливає, що кут А дорівнює куту С і дорівнює 200 градусів поділити на 2, дорівнює 100 градусів. Отже кут А і кут С по 100 градусів. Залишилось знайти кут Б і кут Д. Використовуємо властивість сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Кут А і кут Б є сусідніми кутами, Отже, їх сума дорівнює 180 градусів. Кут А ми вже знайшли 100 градусів. Тому замість нього підставляємо 100 градусів. Плюс кут Б дорівнює 180 градусів. І з цієї рівності легко знайти кут Б. Кут Б дорівнює 180 градусів відняти 100. Кут Б дорівнює 80 градусів. Оскільки кут Б і кут Д є протилежними то за властивістю протилежних кутів паралелограма вони рівні. Тому кут Д дорівнює куту B і дорівнює 80 градусів. Ми знайшли всі кути паралелограма. Відповідь кут А дорівнює куту С і дорівнює 100 градусів. Кут Д дорівнює куту B і дорівнює 80 градусів. Задача розв'язана.